спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт, шеву! Прийдемо додому, одягнеш марливу пов'язку. Навіщо? Кажуть, знову буде свинячий грип. Я м'яч, а не свиня. Ура, ми знову в Карпатах! Тут повітря свіже, тому хвороби менше чіпляються. Ой, не кажи, усяке бувало. Наприклад, у легенді про Великий і Малий Бичків. Дуже давнє містечко, яке існувало ще з 14 століття, якщо не довше. Що ж там сталося? Лихо нам, селяни на чуму хворіють. Уся наша родина в бабинці може загинути. Має бути якась рада. Може, Мольфарте відає? Пішов бабинець до місцевого травника Мольфара радитись. Порадь щось, бо не є на та ради. Чому не так легко здолати? Треба багато праці докласти. А якщо попрацюєш добряче, то, може, напасть тебе не візьме. Усе зроблю, усі в наших селах жити хочуть. Об ори села, де хвороба, а в борозду кидаю це зілля. Воно відганятиме чуму. А орати ворог? То дуже важка справа. 7 потів зійде, поки плуг протягнеш. Та не злякався роботи бабинець. Запріг 2 биків і почав орати. Та я тільки більше село обирав, а бики вже попадали. А менше село з другого боку річки Тиси. Як обирати? Ще один селянин, Олег Бота, мав у стайні пару молодих бичків. І з ними прийшов на поміч бабинцю. Якраз сили у бичків вистачило. Плуг дотягнули, хай вже відпочиває. Ледве дотягнули, що бички, що я. Я чума, стільки сіл помирила, а ті 2 не вдалось. Щось тут насіяли таке, зле від його запах. Дивне зілля зійшло з борозни. Пахло на кілометр. Але подіяло. Люди перестали хворіти. Чума не перейшла через борозну. Ото свято було, коли хвороба відступила. А села, в честь бичків, що їх врятували, назвали Великий і Малий Бичків. Тепер це вже ціле містечко. І бик прикрашає його герб. Віддайте легенду, бо сам заберу. Що то за борозна? Що то за зілля? Ой, щось зле мені. З того часу у бичкові господарі завжди тримають пару молодих бичків. Про всяк випадок. А ще там здавна бочки робили. Тому бичків-бочків, і назва закріпилася. А той свинячий гриб не такий вже страшний, як його малюють. Головне працювати, всім щасливо!